Ще раз добрий день. Приємно всіх бачити, особливо чарівних паночок, розумних чарівних паночок. Так, перша така річ. Де ми будемо займатися? Справа в тому, що оскільки Microsoft Teams не працює, то ми будемо працювати поки що в цьому середовищі. Якщо він далі не буде працювати, то я зроблю постійну ссылку, будемо працювати в цьому середовищі. Значить, перша така річ. Де ми будемо писати? Ця дошка, яка є в Zoom, вона мені, чесно кажучи, не дуже подобається. З якої точки зору? З тої точки зору, що... Ну так, брехати не буду. Ви бачите, що я показую, так? Вона мені бачить саме з тої точки зору, що вона погодить. Тобто, якщо я не дам доступу вам всім, то ви нічого не будете мати там. Є таке поняття, як iDrew. Ось я заходжу на iDrew, є дошка там, є iDrew.com, я заходжу, просто логінюся. От я логінюся яким чином? Через Google. Значить, я беру свою адресу, так, гуглівську. Показувати пароль я вам не буду, звичайно, бо я сам його не пам'ятаю. Я заходжу через цю дошку. Ось, бачите, я маю вже готову дошку. Тобто тут є дошка, де я працював, тут є попередні якісь мої, щось я там розповідав по теорії автоматів, ще щось. Звичайно, що її можна почистити, тут, якщо ви хочете, її можна стягнути як PDF-файл, як образи. І маючи оце посилання, зараз це посилання вам віддам, зійшли всім вам. Ми кожен раз будемо, напевно, що по-різному. Тобто я не знаю, на яку ми ще будемо заходити дошку, бо вони деколи там, я забуваю про такі штуки. Ось я кинув це посилання, і ви можете через гуглівську пошту зайти до неї, і так само ви можете її там все писати. Ось бачите, ось ми є вже на цій дошці. Зараз навіть хто сюди попаде, то це буде видно. Якщо Матвій буде мати таке бажання, то він попробує зайти, якщо має, звичайно, я бачив, що ви всі маєте гуглівську пошту, так попробуйте зайти, бо ми так само там і будемо розв'язувати. Значить, якщо ви слухали лекції з дискретної математики, то насправді, що таке дискретна математика, це взагалі дуже складно сказати. Тому що є різні підходи в математиці. О, я вже бачив, вже хтось з'явився, поки що не бачив хто, але зараз буду знати. Я під'єднався. Орес з'явився, так? Добре. Можете там. Значить, ви так само зможете там писати все, що завгодно. Значить, і при чому будете бачити, що ви пишете. Що таке дискретна математика? Насправді, якщо математику поділити на дві частини, так? А чому я так спокійно кажу? Ну, тому що насправді, якщо говорити про таку науку, яка називається... Science. Це Red Pill Computer Science. Українською мовою вона дуже красиво називається теоретична інформатика. І коли ви на неї, все одно, як би ви не працювали, вам прийдеться займатися цією теоретичною, щось з цього брати. І це дуже-дуже величезна наука, яка є частиною, насправді, математики. І в залежності від того, що вона хоче, то вона в себе включає. І та математика вся ділиться на таку частину, як неперервна математика. І дискретна математика. Ви, мабуть, як вчили в школі, якщо хтось випадково вчив фізику, так, то ви казали, то вам там казали, що, наприклад, електрон, так, чи протон, чи завгодно, так, ці елементарні частинки, вони себе поводять деколи як хвиля, так, мають властивості хвиля, а деколи як корпускулярна. Так от, оця неперервна математика, це неперервне слово, неперервність від того, як є тягучість, так, якщо ви маєте якісь там маєте, скажімо, якусь гумку, так, і її почали натягувати, так, то вона не рветься, і відповідно всі точки, які є близькі на цій гумці, під час натягування вони так само в далекі точки не переходять.
А що таке дискретна математика? Насправді, ми маємо світ, який є, складається з якоїсь кількості частинок, які між собою абсолютно взаємодіють незалежно. Тобто формально деколи навіть не знають, яка між ними є взаємодія. Як вони себе поводять? Ну, це важко сказати. Наприклад, там, як поводять бактерії під час розмноження. Дехто там будує моделі неперервні, дехто будує дискретні моделі. Але що в одному, що в другому випадку, ці моделі не пояснюють багато важливих явищ, якраз які відбуваються. І от наша дискретна математика, вона би, цей курс де присвячений таким базовим основам, які лежать в математиці, в теоретичній інформатиці і всьому іншому. Це перше, це матлогіка. Значить, ну, зрозуміло, що це основи математичної логіки. Ну, тому що математична логіка, вона є дуже складною. Друга така річ. Це основи теорії множин. Далі елементи комбінаторики. Ну і елементи теорії гра. Насправді, для чого це все потрібно? По-перше, матлогіка – це той базис, на якому висить вся математика. Друга річ – теорія множин. Ну, математика і взагалі, якщо не ставити якогось базису, ну, то вона просто розвалюється. Якщо ви почитаєте історію математики, там 19 століття чи раніше, то ви побачите, що особливо роботи Кощі в матаналізі, будете читати. Кощі хоч доводив дуже хороші теореми в середині 19 століття, але наробив дуже багато помилок. І доведення в нього дуже часто були, починалося так, це очевидно, що. Я зустрів... Так, коротше, зараз ще розкажу, він такий сидить, типу, що на попередній лекції. Мікрофон, Віка, мікрофон. Значить, так от, Кощі, наприклад, я зустрів одній з його робіт, таку тезу, що будь-яка неперервна функція є диференційована. Тобто, і коли для мене це був шок, тому що ви в кінці першого курсу ви побудуєте приклад Вайєрштраса, чи вам відомо це як функція Вайєрштраса, така неперервна функція, що в жодній точці вона не має похідної. І саме завдяки Карлу Вайєрштрасу, який, насправді, прізвище якого є Вайєрштрас, бо це німецький математик, геніальний математик, його результати привели до того, що треба було би математику поставити на такі потужні ноги. І його учень, математик німецько-швейцарського походження, Георг Кантор, сам геніальна людина, він придумав, він взяв, побудував теорію, аксіматизував теорію множин. Ми цього не будемо вивчати. От вся математика висить на певних аксіомах теорії множин. Основу, останнім часом всі притримуються до аксіоматики Цермело-Френкеля, ми про це будемо говорити коротко. І повірте, і матлогіка, і теорія множин, вони виявляються, ну, несприйнятливі для нашого розуміння. Ми там будемо говорити про так звану континуум гіпотезу, яка була поставлена, ця проблема, в 1899 році на першому конгресі математики Девідом Гілбертом, який був один з самих крутих математиків кінця 19-го, початку 20-го століття. І виявилося, що розвиток цієї задачі, а задачу цю розв'язували 60 років, він спонукав до розвитку цілого напрямку в теорії множин, так званого форсингу. Тобто, дуже дивно, але в математиці можуть існувати паралельно
два незалежних, два поняття, які один одному заперечують. Одним з таких прикладів це, наприклад, геометрія. Може, ви чули, що евклідова геометрія, та, що ви вивчали в школі елементарно, так, чи будете вивчати в університеті, там є п'ятий постулат, що через кожну точку поза прямою можна провести пряму паралельну, та, а не одну і тільки одну. Так от, виявляється, тисячі років народ працював над тим, чи не випливає цей постулат з інших постулатів Евкліда. І в 19 столітті троє математиків незалежно. Це Карл Гаус, відомий математик, його назвали ще королем математики 19 століття, геніальніший математик, який боявся про це говорити, боявся за свій авторитет. Але в той же час такий Януш Бояє з Тимішуари, це колишня територія Австро-Угорської імперії до кінця Першої світової війни, а також математик з Казані Микола Лобачевський, який походженням виявляється є полак. Вони побудували математику, ще дві різних математики, дві різних геометрії, перепрошую, які різнилися серйозно від геометрії Евкліда. Януш Бояє побудував сферичну геометрію. В цій геометрії такі площини, що там не існує паралельних прямих. Просто їх нема. І виявляється, ця геометрія діє. Діє, ці принципи геометрії діють в мікросвіті, тобто в світі наночастинок, коли там відстані між об'єктами, там якісь, ну скажімо, мільярдні частини, чи навіть ще менші частини сантиметра, чи метра, чи міліметра. Так само геометрія Лобачевського чи гіперболічна геометрія – це геометрія надвисоких швидкостей. Тобто в районі чорних дірок, в районі значить, того, як літають комети, там, цілі системи сонячні, там, зіркові і так далі, виявляється, вона діє. І там в цій геометрії через точку поза прямою можна провести безліч прямих паралельних даних. І це спонукало світ дивитися на це все по-інше. Значить, ну, добре, ми це будемо говорити. Але от насправді, як пов'язані ці всі елементи, наприклад, комбінаторика? Є відома теорема Ван дер Ваардена, яка говорить таку річ. Ця теорема була доведена десь приблизно 1930-33 рік, яка стверджує таку річ, що якщо ви візьмете множину натуральних чисел, поділити її на дві неперетинні множини А і Б, ну таке об'єднання називається, що вони єдизвинні, не перетинаються, то існує як завгодно велика арифметична прогресія, так, яка має дуже багато членів, або в множині А, або в множині Б. І так само це виконується для геометричних прогресій. І це виконується так само, як і для геометричних, і для арифметичних, незалежності від того, які є А і Б. Значить, це є нескінчена комбінаторика, і насправді ці результати, якщо почитати Варден-Вардена, я пробував цю статтю читати німецькою мовою, у мене нічого не вийшло, духу не вистачило, це 35 сторінок тексту журнального, це дуже багато. Сучасні результати, які це доводять, це 5 речей. Це є наслідок теорії ультрафільтрів. Тобто зовсім іншої науки, яку ви будете вивчати, це в топології. Це теорема Хайдмана, десь з середини 70-х чи 80-х років, я точно зараз не скажу. Елементи теорії графів. Що таке теорія графів? Ну це насправді є все. Є нескінченні графи, є скінченні графи. Всі формальні процеси, які в нас відбуваються, де є скінченна кількість процесів, можна описати за допомогою теорії графів. Все кодування, все шифрування, передачу всю інформацію можна описати за допомогою теорії графів. Ми будемо починати з основ математичної логіки. Це нам буде потрібно. І не просто для того, щоб вивчити ці елементи, так? А для того, щоб розуміти, що відбувається в тому математичному світі. Може, хтось мені нагадає, от що таке є висловлення? Термін висловлення, так? Це є суттєво. Ну, або твердження, так?
Я перепрошую, що я так пишу, я ще не звик до цієї планшетки. Надіюсь, що я десь наступної пари я вже звик. Ну, от ми маємо якесь речення, так? Там, якщо ми цьому реченню можемо поставити відповідність або те, що воно хибне, так? Або те, що воно істинне, одне з двох, будемо назвати його висновком. Тобто, наприклад, Гутік веде практичне заняття з дискретної математики. Воно є істина. Надалі ми істинність будемо позначати одиничкою, хибність нуле. Ну чому? Так прийнято просто в теоретичній інформатиці, так? Деколи в багатьох підручниках пишуть так. Хибне, істинне, так? В англомовних підручниках пишуть false і true, так? Якщо ви десь зустрінете. Але в основному люди, які звикають до цього, до символів нуль-одиничка, вони потім бачать, вони на них нормально реагують. Тому що переходити від цих хибних істин до нуль-одиничка все одно прийдеться, тому що комп'ютер розуміє мову нуль-одиничка. Так? Є сигнал, нема сигналу. От давайте, значить, тобто ми під висновленням будемо розуміти таке речення, якому можна поставити відповідність. Значення істинності. Або воно хибне, або воно істинне. Якщо Гутік зараз веде пару, так, дискретної математики, це висловлення є істинне. Але речення через 3 години зараз Гутік веде пару з дискретною математикою, воно буде хибне, тобто ми поставимо відповідність. Відповідно, нафіга це все є потрібно? Насправді ці всі операції, вони ще були придумані дуже-дуже давно. Це десь приблизно 19 століття, зараз не скажу, хто це був автор. Але що саме дивне, що ідею кодування нулем і одиничкою це придумав не чоловік, це придумала одна прекрасна особа. Прізвище, яку я не пам'ятаю. Причому ще в ті часи, в 19 столітті, коли ще навіть ніхто не знав, що таке комп'ютер. Тобто навіть собі не уявляли, тобто всі рахували на якихось там механічних машинках, що додати, відняти, перемножити, чи рахували на логарифмічних лінійках, чи ще якимось чином, чи просто вручну рахували. І корінь, і логарифм, і синус, і косинус, були таблиці відомі всіх елементарних функцій. Значить, і от виявляється, що для того, щоб, скажімо, та машина, і це не обов'язково комп'ютер, а це може бути просто машина Тюрінга, щоб вона розуміла те, що ми вводимо, так, то ми повинні записати її мову. Зрозуміло, що навчити її розмовляти нашою мовою, ми повинні спочатку її навчити, тобто розуміти цю мову. І це елементарна мова, яка є, це мова сигналу. Є сигналу немає. Значить, ну люди, тобто є сигнал одиничка, сигналу немає нуль. Значить, і от. Коли ми маємо елементарні висловлення, ну, наприклад, там Гутік проводить практичну дискретну математику, так? То таке елементарне висловлення, значить, ми будемо називати атомом або атомарним. Ну чому? Воно є саме просте. Тобто відбувається якась подія, так? Стверджується, що відбувається якась подія. І можна сказати, чи вона істинна, чи вона є хибна. І це є просто атомарне висловлення, чи атом, ну чи просто висловлення. Природно виникає питання, як ці всі висновлення між собою взаємодіють. Чи можна там ввести якісь операції такі, щоб наша машина розуміла, що ми робимо. Виявляється, є таке. Є таких декілька операцій. Перше, це є кон'юнкція. У мене буде дуже багато помилок орфографічних, тому що українська мова, правопис дуже швидко міняється, що ніхто не встигає за ним, крім філологів. Так що, якщо я десь якусь помилку зроблю, то вибачайте. Що таке кон'юнкція? От ми нехай маємо два висловлення. Висловлення ми будемо позначати або грецькими літерами. Багато хто позначає великими літерами, так, латинськими літерами. Ну, як будемо, так і будемо. Це вже не суттєво. Тобто ми висловлення будемо позначати просто формально. Тобто я маю якесь висловлення А, альфа, так, і бета. Що таке означає кон'юнкція альфа і бета?
Саме найкраще конвенцію записати за допомогою таблиці. Це саме просте, що можна придумати. Тобто, я кожному висловленню, так, де має якесь висловлення альфа, я можу дати таблицю його істинності. Оскільки в нас діє закон заперечення третього, тобто третього не дано, так, то воно або хибне, або істинне. Третього не дано. Те ж саме я можу сказати про висловлення бета. Воно може бути хибне або істинне. Як визначається кон'юнція? От давайте ми запишемо просто таблично, так як в лекціях ми говорили, а потім подивимося на означення кон'юнції. Значить, я маю собі табличку, я записую значення істинності альфа і бета, так? Ось у мене альфа і бета. Я буду записувати, щоб не втратити всі значення істинності, то чому добре записувати 0,1? Просто ми будемо записувати в двійковій системі числень. Якщо ви, може, вчили там в школі десь на інформатиці, так, що двійкова система числення – це і 0, і 1. Тобто я би записував в двійковій системі числення. 0, 0 – це є 0. 0, 1 – це є 1. 1, 0 – це є 2. І 1, 1 – це є 3. Тобто, бачите, я переписав, я нічого не забув. Бо я всі написав по порядку. Ну і тепер, що таке кон'юнція альфа і бета? Це висловлення, яке істинне лише в тому випадку, коли обидва висловлення альфа і бета є істинне, а в всіх інших випадках воно є хибне. Тобто, ось істинне, коли воно, більше ніколи. Це істинне. В інших випадках воно є хибне. Так само, дійсно є зрозуміло, чому кон'юнцію, а його ще називають логічним і, чому його деколи записують альфа-бета, чи альфа помножити на бета, так? Ну, ще в англомовній літературі дуже просто пишуть альфа і бета. Альфа and beta. Ну, це пішло від німців ще десь з 19 століття. Und. І. Ну, чому? Давайте ми подивимося. Насправді це є добуток нуликів і одиничка. 0 на 0 є 0, 0 на одиничку 0, одиничка на 0, 0, 1 помножити на 1, одиничка. Це легко запам'ятати. Конвенція логічна мінус. Друга річ, яка вводиться, це є дизюнція. Ну, багатьом з вам здасться, що я оце все говорю, ви вже десь читали, десь чули, бачили. Але, як кажуть, розумієте, в російській мові є один мат, який є культурний. Звучить він дуже просто. Повторення мать учення. І ще раз повторимо, ще раз нагадаємо, може щось це дасть. Знову, як вона визначається, дизюнкція двох висловлень? Це є висловлення, яке є істинне, коли хоча б одне з двох висловлень істинне. Альфа, бета, альфа, альфа або бета. І читається альфа або бета. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Значить, воно є істинне. Ой, перепрошую. Перестарався. Коли хоча б одне з їх з них істинне. Значить, його ще називають логічним додаванням. Бо насправді кон'юнкція визначає таку операцію в теорії множин, і ми будемо потім це визначати як об'єднання дизюнкція, а кон'юнкція визначає перетин. І ви побачите, що це насправді з цим пов'язано. Це насправді пов'язано з певними операціями в теорії множин, з так званими булевими операціями. І ще одна операція, яка є одною з самих найголовніших, це є заперечення. Як воно визначається? Це дуже просто.
От дівчата дуже добре знають. Щось їм не сподобалося, що хлопець сказав. Хлопець каже так, а вона каже ні. Ну, він каже ні, а вона каже так. І це все є правильно. Це називається виховний процес. Заперечення висловлення альфа називається таке висловлення альфа з рисочкою, так, яке будемо так записати, як будемо говорити, що це є заперечення висловлення альфа, так, яке істинне, коли альфа хибне, і яке хибне, коли альфа істинне. От і все. Значить, природньо тепер було би просто щось діяти з цими операціями. Як вони діють між собою? Тобто, нам це все потрібно. Ну, всі закони, що є логічні, вони доводяться таким чином. Або ви вже знаєте, як частину цього закону доводиться, ми потім будемо говорити, що це логічний закон. Або за допомогою от так званих таблиць. Ну, от давайте просто подивимося. Значить, от мені потрібно, мені дуже хочеться, я маю записати значення істинності альфа або не бета. Ну, деколи заперечення альфа можна записувати ось так, для того, щоб зверху оцей рисочку не губити. Так, альфа не бета. Як ми це робимо? Та дуже просто. Ми просто записуємо всі значення істинності альфа і бета. Таблиці, так як ми робили перед тим. Тож 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Ну і тут нам потрібно буде не бета, так? Значить що? 1, 0, 1, 0. І тепер ми дивимося альфа або не бета. 0 або 1. 1. 0 або 0. 0, 1 або 1, 1, 1 або 0, 1. От ми записали значення істинності ось такого висновку. Давайте ми проекспериментуємо ось такий вираз зараз. Він буде цікавий перед тим, як перейти до деяких основних законів. Так? Я ще не говорю про імплікацію, про еквіваленцію чи про еквівалентність. Так? Ну, давайте, нехай альфа, ну це якась чарівна дівчинка, не знаю хто, каже, я закохалась в X, X це є якийсь пан, так, мужній пан. А бета висловлення, я вийду заміж за X. І стоїть питання таке. От ви маєте альфа, значить, і от вона каже так, я закохалася в X і вийду заміж за X, так? І заперечити ось це висновку. Що це буде означати? Прошу, може хтось хоче це сказати? Прошу. Як заперечити це? Ну, по суті, треба перше зробити правильно, як ніби це твердження правильне, а тоді заперечити його. Тобто... Назар, так? Назар, розумієте, тут мова йде... Просто, як вам сказати, в математиці головне користуватися тими термінами, які ви означили, так? Ну, добре, тоді виходить, якщо, а ми знаємо, чи в нас альфа і бета, які вони, чи ми не знаємо, які вони? Ось ми тільки що сказали, я закохався в х, це альфа, а я вийду заміж за х, це бета. Тобто, що це буде заперечення кон'юнкції? Я закохалася в X і вийду заміж за X. Яке ти заперечення? Ну, напевно, я не закохалася в X і я не вийду заміж за X, якщо подумати, що це може бути заперечення. Тобто, ну, давайте, оце зараз, це є дуже зараз суттєво. Ви сказали отак. Правильно?
Ну, я не закохалася в X і не вийду заміж за X, так? Так. Ну, це тепер у нас вже поняття тотожні, що вона не закохалася та не виходить. Ну, давайте ми зараз потім з цим розберемося, добре? Катю, добре? Просто треба сказати, що я не закохалася в X і я не вийшла за нього. Ні, ну, не знаю, що на роздільне чи не. От у вас є два висловлення. Я закохалася в X, каже, наприклад, Інеса, і вийду заміж за X, каже Інеса. Як це заперечити? Тобто, вона має це заперечити. От я не пам'ятаю, хто це сказав, це, напевно, Назар, так? Бо я просто зараз не бачу. Я би просив вас, як ви говорите, то ви представляєте себе, я не бачу, розумієте, в мене такий маленький екран, воно щось там скаче, і не завжди побачить, хто що скаче. От Назар запропонував, ну, воно є логічно з точки зору людини, що як заперечити це речення? Я не закохалася в X, так, і не вийду заміж за X. Правильно? Ну, з точки, я абсолютно не заперечую це. От давайте ми оце пригадаємо і потім ми про це поговоримо. Добре? Це є суттєво. Чому я це так кажу суттєво? Розумієте, насправді ота логіка, з якою ми працюємо зараз, як ви думаєте, коли вона виникла? Кого які думки? Певно, якісь типу часи найпростішої математики і логіки. Ну, а от коли, Матвій, як ви думаєте? Ну, не знаю, коли там були ті грецькі філософи. Чи як там ті всякі різні розумні люди? Ну, не треба так себе ображати. Ви так само розумні людини. Справа в тому, що насправді оця абсолютно, Матвій є абсолютно і правий. І оця логіка, вона виникла не в математиці. Вона виникла в релігії. Тобто, якщо ви думаєте, що перший в світі університет як академія це був Болонський, це не так. До Болонського університету існували інші університети. Якщо ви чули, хто такий святий Августин, який є засновник християнства, тобто теологічний, тобто він є, його теологічні праці лежать в основі всього християнства. Він жив у 4 столітті. То він був викладачем академії платонівської в 4 столітті, десь є в районі сучасного Мілана. Того міста вже давно не існує містечко, і в 40 років він кинув роботу, кинув суспільне життя і сім'ю пішов і став таким ярим християнином, почав займатися теологією. Але виявляється, що набагато раніше до нього було. І от перші основи цієї математичної логіки. Вони виникли, мені важко казати, в які роки, але про них вже дуже добре знали перси, коли перси взяли Вавилон. Тому що в Вавилоні вже були юдейські школи, вони називалися Шиви, і там вивчали логіку. Тому що юдеї вважали, що іудаїзм має бути строгою логічною релігією. Тобто це тоді був закон. Тобто ті ж самі стародавні єгиптяни, ті жерці, вони так само користувалися математичною логікою. Тобто не тіш вона не називалася математичною логікою, але вони користувалися цією логікою. І от є навіть спогади 8 століття до нашої ери, це ще коли там грецькі міста не всі існували, де не існувало ще платонівських академій, що на теренах сучасної, скажімо, Палестини, на теренах Вавилону, десь в тих краях Сирії, так, як зараз ми її називаємо, чи Іраку, існували школи, де вивчалася релігійна логіка. Вона була такою ж самою елементарною математичною логікою, яку ми зараз вивчаємо. Для чого? Для того, щоб пояснити певні релігійні твердження. Ну, це вже інше питання. Це справа істориків, а не наші історики теології, математики. От давайте ми потім повернемося до цього і побачимо, що це насправді означає. Значить, наступна операція, яка є, це у нас четверта операція, це імплікація. Що вона говорить? З альфа випливає бета. Ну, або, де ви записуєте так,
Це не має різниці. Тобто, яке значення істини? Знову на таблицях. Ви побачите, як би так сказати, які принципи життєві, які тут є закладені. Альфа, бета, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. З альфа випливає бета. Значить, з хибного твердження випливає все, що завгодно. Тобто, якщо я вам збрехав, то з моєї брехні можна вивести все, що завгодно. Воно завжди істинне. З істинного ніколи не випливає хибне. Тобто, якщо альфа істинне, бета хибне, то імплікація з альфа випливає бета, вона є хибна. З істинного випливає істинне. Оці два принципи, вони були насправді закладені у всіх логічних релігіях, включаючи християнство. І перші, а боротьба якраз йшла з першими двома принципами весь час, що якщо що неправда породжує все, правда породжує лише правду. Ну, це така річ. Далі. Значить, імплікація. Ну, і, відповідно, ще одне твердження, ще одна операція – це еквіваленція чи еквівалентність. Двох висловів. Як воно визначається? Значить, ми маємо значить, еквіваленція двох висловів альфа і бета записується ось таким чином, так? Деколи запишуть ось так. Багато хто любить писати ось так. Просто це все залежить від школи, які вони використовують, чи підручники, які використовують ці позначення. Так? Ми будемо використовувати, наприклад, такий. Значить, як рахується значення істинної еквіваленції чи еквіваленності? Тобто, коли ви кажете про еквіваленцію чи про еквіваленцію, це є одне те ж саме поняття, просто з різними іменами. Я припрошую, що в мене так каряво виходить, в мене не дуже руки тремблять, але на планшеті я щось не вмію так писати рівнесенько, особливо в прямій лінії. Значить, як вона визначається? Еквіваленція двох висловлень є істиною, коли значення істинності їх збігається. Хибне – хибне. Істинне – істинне – хибне. Хибне – істинне. Перепрошую, хибне – істинне. І хибне – істинне – хибне. Хибне. Істина, істина, істина. І все. Певний період, ну, перша така річ, яка нас буде цікавити. Давайте ми зараз ще подивимося. Зараз подивимося, де тут це в мене є. Я зараз відкрию кореньку книжечку. На жаль, оцей сайт його вбили. Тобто його немає зовнішнього доступу. Тут всі лекції були. Я вже до нього дуже звик. Так, тільки я вже забув за той час, де ось є дискретна методика. То і куди читати, так? І от ми говорили про формули про дії надвисловлення, так? Значить, і логічні закони. Давайте ми подивимося зараз. Тобто ми це все говорили. Я не хочу цього всього переписувати, бачите, там різні приклади, там ще чогось, ще чогось. Значить, якщо ви маєте відповідно формулу якусь, так, то в принципі дуже простенький. Ви повинні цю формулу в таблиці все виписати. Ну, ми зараз щось придумаємо, якусь там формулу запишемо разом. Значить, там в ці, так само в цьому курсі лекції, про яку я вам згадував, так, є. Вправи, я би радив вам просто їх зробити домашню роботу, так?
Але тут так само є певні логічні закони. Перший логічний закон. Якщо x, то y, то x. Тобто з x завжди випливає x. Це перший закон. От він весь час істинний. Що це означає? Він абсолютно істинний. Це означає, що це є так звана тавтологія, якщо говорити мовою логіки. Тобто, що з x випливає x. Тобто, якщо у вас є ось таке твердження, з x випливає x, це означає, що ви замість нього можете поставити просто значення істинності для того, щоб потім рахувати. Закон заперечності, заперечення чи суперечності. Значить, він говорить таку річ, що не може одночасно виконуватись x і не x. Тобто, оця кон'юнкція x і не x, вона є абсолютно хибна. І коли я хочу довести, що якесь твердження є абсолютно істинне, то один з методів – це, наприклад, взяти, розглянути його заперечення, так? І довести, що заперечення є абсолютно хибне. Що воно приймає лише хибні значення. Значить, закон вилучення третього. Про що він говорить? Це, що якщо я маю x або не x, то це висловлення завжди істинне. Тобто не може бути ще чогось третього. Ну, закон подвійного заперечення. Друге заперечення твердження x – це теж саме твердження x. Тобто якщо вам, ви захочете щось доводити, так, і вам треба буде... Там будуть ось такі, скажімо, формули, так, з x випливає x, або x і не x, так? То ви можете зразу ставити, що воно є, це є істинне, це є хибне, заперечення x, воно завжди абсолютно істинне. X або не x, воно є завжди абсолютно істинне. Друге заперечення від x, це є завжди x, так? І тут якраз тут стосується того, про що ми говорили зараз. Пам'ятаєте, будь? Це закони де Моргана. Ну, давайте ми перевіримо. Ми повернемося до нашого айдру і подивимося, чи те, що казали ви, ось воно, так? Чи воно є правильним. А як ми це можемо перевірити? За принципом просто таблиць, так? Значить, що мені потрібно? Я просто за допомогою таблиць істинності я порахую ці значення. Значить, альфа, бета. Значить, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, так? Мені потрібно альфа і бета, так? Добре, я там кажу, бо я вже забув, що там було. Секундочку. Ну, альфа і бета. Давайте порахуємо. Тобто, комінція альфа і бета 0, 0, 0. Один. Тепер заперечимо альфа і бета, так? Тобто там, де було істинне, стане хибне і навпаки. 1, 1, 1, 0, так? Ну і паралельно ми порахуємо не альфа, не бета. Ну, рахуємо. Не альфа, 1, 1, так? 0, 0. Бета, не бета, 1, 0, 1, 0. Ну і тепер альфа, не альфа і не бета. Рахуємо. 1, 0, 0, 0. А тепер давайте придивимося, насправді що. Ось це мало би бути однакове значення істинності. Ось це. Правильно? Матвій. Якщо, а щось там не те? Щось там не те? Це означає, що от те, що вами було запропоновано, я не кажу конкретно про вас, а хтось там казав вже, не пам'ятаю хто, що заперечення «я закохаюся в X і я вийду заміж за X», так? Це
Це не є те ж саме, що я не вийду заміж, я не закохаюся в X і не вийду заміж за X, правильно? Ну так, так і є. Ну давайте ми подивимося, що це є насправді. Насправді, ну, в даному випадку це не є складно, ми просто таблицею допишемо. Так, я Коля поминаю, щоб не дратував нікого. Альфа, а не альфа або не бета. Давайте порахуємо. 1-1, так? Угу. Відповідно, 1-0. А тепер порівняємо з цим. Давайте порівняємо. Значення істинності співпадає? Співпадає. Дивіться, я чому навіть не дивлюся на ці попередні, бо я вже знаю, що вони в порядку тому записані, так? Я тут просто по порядку, так? Тобто в мене значення істинності співпадає. Тобто, оце висловлення, що альфа і не бета, так? Я, як там вже сказано, я вже забув, перепрошую. Я закохалась в X, і я вийду заміж за X, заперечення буде виглядати наступним чином. Давайте ми його прочитаємо. Я не закохалася в X, або не вийду. Не вийшла заміж за X. Не вийду заміж за X, так? Правильно? Тобто, про що я говорю? Розумієте, я не збираюся вас критикувати. Але виявляється, що наш погляд на світ, він є занадто настільки суб'єктивним, що ми не можемо відобразити правильно цей погляд. Тобто певні логічні структури, наш людський досвід, їх не розуміє. Тобто ми сприймаємо це неправильно. Ось про що мова йде. Тобто наша інтуїція, вона не завжди правильно працює. Ось, прошу. Значить, от давайте. У мене є така, давайте ми ще раз передивимося оцей підручничок, так? І це є ті ж самі формули чи закони де Моргана. Тобто заперечення кон'юнкції – це є дез'юнкція заперечень, і заперечення дез'юнкції – це є кон'юнкція заперечень, так? Значить, оце є просто звичайне доведення, яке я тільки що давав. Тут для дез'юнкції, тут для кон'юнкції, так? Ну і тут зразу дивіться, от якщо ви слухати цю лекцію, то ми побачимо одну таку дуже-дуже цікаву річ. Це означає, що якщо я говорю якесь висловлення, так, то воно може бути записано чорт знає як. Правильно я кажу? Ну дивіться, гляньте. Дез'юнкція X і Y може нас записати ось таким чином. Це згідно законів де Моргана. Можна так само показати, що імплікація, що з X випливає Y, можна, що вона, це є дез'юнкція заперечення X і Y. Те ж саме, це є заперечення кон'юнкції X і не Y. Так само еквіваленцію, так? Можна записати як кон'юнкцію X в Y з Y в X. Це означає, що насправді, якщо ми висловлюємо якесь речення, то воно може бути записано по-різному. Тобто, якщо ми маємо, іншими словами, якщо ми маємо багато речень, то це може бути насправді одне те ж саме. Воно просто буде записано по-іншому. Ну, давайте ще переглянемо якісь закони і попробуємо після того довести оці всі речі, так? Тут мова йде про справу в тому, що кожну формулу з того, що ми говорили, так, з того попереднього, так, дез'юнкцію можна розписати через кон'юнкцію заперечення, кон'юнкцію можна розписати через заперечення дез'юнкцію, так, імплікацію через дез'юнкцію, через кон'юнкцію, через заперечення, так? Так само, якщо я маю еквіваленцію, так, чи еквівалентність, я можу розписати як кон'юнкція імплікацій. Ну, а кон'юнкцію імплікацій можна розписати через дез'юнкцію чи кон'юнкцію висловлень чи їхніх заперечень, так? То звідси випливає, що насправді нам не треба дуже багато придумувати щось.
нам насправді треба навчитися для того, щоб досліджувати, що там відбувається, що це, яке, іншими словами, значення істинності цього твердження, нам достатньо звести до кон'юнкції, до дизюнкції. Більше нічого. От в комп'ютер сайенс є такі два поняття: кон'юнктивна нормальна форма висловлення. Так? Ну, це якщо записується, що це означає? Що висловлення альфа записується як скінченна кон'юнкція, так? Тобто кон'юнкція декілька разів висловлень якихось альфаїдів, так? Причому, що ці альфаїді, так, вони є або атомом, тобто це є просте висловлення, так? Або є дизюнкцією, або заперечення чогось. Там включена дизюнкція, заперечення чи висловлення, так? Ну і причому всі ці альфаїди є різні. Так само можна в дизюктивній формі записати. Справа в тому, що, а для чого це все потрібно? Справа в тому, що для кожного висловлення, я цього не збираюся вам доводити, існує єдина кон'юнктивна нормальна форма. Тобто її можна спростити до певним чином, до певних форм, що вже простіших не запишеш кон'юнктивно. Так само дизюктивна нормальна форма. І ці формами дуже класно працювати комп'ютером. Тобто комп'ютера можна щось навчити, того штучного інтелекту, чи як хочете, так його називати. Ну от бачите, це є кон'юнктивна нормальна форма, так? Тобто ці висловлення альфа-1 і альфа-2, так? Є, між ними є кон'юнкція, а в дужках це альфа-1 і альфа-2. Оце є дизюнктивна нормальна форма. Так? Тобто в дужках, якщо у випадку кон'юнктивної є дизюнкція або заперечення, або самі висловлення, так? І між ними є кон'юнкція. Значить, і от дизюнктивна нормальна форма – це те ж саме, тільки між цими висловленнями є дизюнкція, а в дужках у нас є кон'юнкція, висловлення їхнє заперечення. Дуже цікава оця річ, яка яку ви використовували неперервно під час навчання в школі. Якщо з альфа випливає бета, то з заперечення бета випливає заперечення альфа. Тобто це є закон доведення від супротивного. Це є один з найпростіших методів доведення. Значить, які будуть надалі використовуватись, так? Ну, давайте ще подивимося, які ще є закони, так? Ну, перший закон – закон ідемпотентності, так? Чи кон'юнкції, чи дизюнкції. Ми зараз це доведемо, це не так складно. Закони поглинання, закони тотожності. Значить, що? Висловлення або хибне висловлення, воно має те ж саме значення істинності, що саме висловлення. Висловлення і абсолютно істинне, тобто істинне висловлення, так, тобто істинне. Це є те, що це є знову все те ж саме. Закони домінування X або абсолютно істинне, це є абсолютно істинне. X і абсолютно хибне є абсолютно хибне. Ну і тут, чого ще нам буде потрібно, треба буде знати, що таке обернена теорема, так? Ну що таке обернена теорема? Ну, це дуже просто. Якщо мене обмазали зеленкою, так, то я грязний, так? Обернена теорема. Це коли, якщо я грязний, то мене обмазали зеленкою. Тобто, ну, тут це все непросто. Конверсія – це обернене твердження. Що таке протилежна теорема? Ну, давайте ще раз. X – це мене обмазали зеленкою, так? Y – це є грязний, так? З того, що мене не обмазали зеленкою, випливає, що я не є грязним, так? І протилежно. Значить, ну от давайте оці методи попробуємо, давайте з чого ми почнемо. Ми доведемо, що імплікація з х в y, так? Тобто доведення від супротивного, так? І, що воно саме. Ну, давайте доведемо це перше. Що з х випливає y, це те ж саме, що x і не y випливає не x. Ну, давайте. Справа в тому, що, як ви бачите, дуже є багато різних методів, так? Значить, нам потрібно довести, що альфа випливає бета, так? Це є, воно має те ж саме значення істинності, так? Що альфа і не бета випливає не альфа, так?
альфа і не бета випливає на альфа. Ну, давайте попробуємо це довести. Ну, яке доведення? Хтось може хоче? Може хоче Матвій? Ви маєте можливість заходити чи ні? Хочу, в мене інтернет лагає. Ну, давайте тоді, якщо... Ну, давайте, давайте покажемо, що воно є справді таким. Що я роблю? Я беру, спочатку розписую альфа і бета, так, значення істинності. Це табличка, дуже величезна табличка буде. І потім буду доводити. Значить, знову запам'ятайте, бо в нас може бути там купа висловлений. Альфа, бета, гамма, дельта, там. То їх саме найкраще, щоб нічого не погубити, так, то ці я запишу своїм двійковій системі частин. Від нуля до певного числа. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Що означає, з альфа випливає бета? З хибного випливає все, що завгодно. Значить, перших два є істини. Так? З істинного не випливає хибно. З істинного випливає хибно. Добре. Тепер ми доводимо ось це. Ну давайте, що нам потрібно? Спочатку треба заперечення бета. Значить, що буде 1, 0, 1, 0. Далі. Тепер альфа і не бета. Ви слідкуйте, бо я трошки погано бачу. Я міг випадково замість одиниці вставити 0. Значить, альфа і не бета, так? 1 і 0 є 0. 0 і 0. 1 і 1 – 1, 1 і 0 – 0. Тепер з альфа і не бета випливає не альфа, так? Не альфа. Але перед тим, я перепрошую, тут десь я не альфа порахую, щоб мені було добре рахувати. Альфа, не альфа, так? 1, 1, 0, 0. Значить що? Альфа і не бета з нуля випливає 1 – істина. З нуля випливає що завгодно. Істина. З одиниці випливає 0. Хибне. З нуля випливає 0. Істина. Ну а тепер дивимося на нашу формулу. Що там у нас вийшло? Ось це вийшло. Бачите, значення істинності таблиця каже, що в неї одинакові. А це означає, що оця формула так логічна, рівності логічна формула. Які до цього є питання? Прошу, панове. Не встидайтеся, питайтеся. Стоп, а оці от початкові значення альфа і бета нам дані в задачі? Так, ні, вони не дані задачі, а ви розумієте, яка ситуація? Ну, тобто, коли ви маєте логічні формули, так? Маєте висновлення, то ви завжди маєте, чи воно, то ви завжди маєте розраховувати, чи воно істинне, чи воно є хибне, правильно? Значить, і ми зразу закладаємо цю таблицю. Ну, от, наприклад, ну, давайте, щоб так голову не морочити, так? Я просто візьму щось дуже велике. І велике воно буде полягати в тому, що записати значення істинності, так? Записати таблицю істинності, так, для такої формули альфа і бета випливає альфа або не гамма. Угу. Це що означає? Я повинен спочатку записати, ну, тобто вони всі ці залежать від значення істинності альфа і бета гамма. Ось альфа, бета, гамма. Значить, я так і записую. Нулик, так, 0, 0, 0. Щоб не пропустити нічого. 0, 0, 1. 0, 0, ой, перепрошую. 1. Давайте тут запрошую. Будьте здорові. Дякую. Я просто кашляв, але це не суттєво. Тут просто холодно в університеті. Я ще сьогодні сварився з начальством за те, що немає можливості студентам вам вчитися.
Ну, от нарешті 1, 1, 0, так? І 1, 1, 1. Дивіться, я тут записав все в віковій системі числення, і це все буде проходити. Чому? Я тут всі випадки розглянув. Чому? Скільки може бути випадків? Ми маємо альфа, бета, гамма, 3, так? То скільки все можливих значень воно може набувати? Може набувати 2 в степені 3. 8. Ось є 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, так? 8 значень. Що нам потрібно тепер рахувати? Значить, перше питання. Альфа і бета. Рахуємо альфа і бета. Альфа і бета 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1. Далі. Альфа, тут не гамма. Нам треба порахувати не гамма. Потім альфа зустрічається не гамма. Дивимося. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Тепер мені треба порахувати значення істинності альфа або не гамма. Так? Значить, ось є альфа або не гамма. 0 і 1 або буде 1, 0 і 0, 0, 0 і 1, 1, 0 і 0, 0, 1 і 1, 1 або 1, 1, 1 або 0, 1, 1 або 1, 1, 1 або 0, 1. Можна секунду? Тут у нас другий рядок, у нас там іде 0, 0, ми записали 0. Третій рядок знизу, 0, 0, ми записали 1. Зараз, зараз. Хвильку, хвильку. Ви маєте на увазі який? Оцей альфа або гамма? Так. Ну, давайте ми подивимося. Зараз я міг щось не побачити, розумієте? Давайте ми подивимося. Ми маємо альфа або не гамма, так? 0, 1. 0 або 1, 1. 0 або 0, 0. 0 або 1, 1. 0 або 0, так? 0. 1. Або 1, 1, 1 або 0, так? 1, 1 або 1, 1, 1 або 0, 1. Добре? Я дивлюся тут гамма, альфа. Чи я щось помилився, Катю? Добре? Ні, ви питаєте, бо так само розумієте. Ми всі робимо помилки, і особливо за комп'ютером, воно мерехтить перед очами, і можна зробити помилку. Так? Тепер мені треба оце висловлення. Тобто, що означає? Я фіксую, які значення? Значить, альфа або бета, альфа і бета, так? І альфа або не гамма, так? Я тепер з ними працюю. Альфа і бета випливає альфа або заперечення гамми. Дивимося тебе. З нуля випливає все, що хочете, так? Значить, істина. З нуля, там, де тут є нолики, так, то я вже ставлю вже зразу істину всюди. Бо з нуля випливає все. Далі. З одиниці з істинного випливає істина. Добре. З істинного випливає істина. Добре. Тобто ми отримали, що ось таке висловлення альфа і бета випливає альфа або заперечення гамма, воно є абсолютно істинним. Тобто воно є істинне при будь-яких висловленнях. Тобто я оце висловлення далі можу отак записати, що це дорівнює одиниці. Тобто, якщо в мене колись під час доведення вийде ось така річ, так, то це є абсолютно істинне висловлення. Зрозуміло? Якщо в мене тут буде, я його, якщо в мене там в залежності від виразу, що там буде, наприклад, оце висловлення, кон'юнкція з чимось, так, то згідно цього закону, давайте ми подивимося, закону
як ми його називали, закон домінування, так, чи закон тотожності. Якщо X в мене є, якщо в мене є одне з них висловлення істини, так, то його кон'юнкція з будь-яким висловленням буде мати те ж саме значення істинності, що і висловлення це будь-яке, так, то ото X. Так само дизюнкція з істини. Значить, це дає можливість нам спрощувати наші, наші логічні формули. Це зрозуміло? Прошу, панове. Так, наче зрозуміло. Значить, в мене є така пропозиція. Да, дивіться, отут в цьому курсі є купа вправ. Так? Значить, ну, про формули логіки першого порядку ми будемо говорити на наступній лекції. І трошки ще ми продовжимо з нашими конюнціями, дизюнкціями, імплікаціями, запереченнями, еквіваленціями. Значить, я вам би радив, для того, щоб не було проблем, бо далі у нас буде логіка і другого порядку, логіка предикатів, квантори існування, квантори для будь-яких і так далі, щоб оце зрозуміти, звідки воно береться, це насправді логічні операції. Бо я вам скажу, насправді, я пам'ятаю, коли я дивився деякі підручники для юристів 19 століття, то там задачка була така, що суддя звинуватив підслідного, так, там якогось підсудного, так, значить, в злочинах і перелічується його дії. І стоїть питання таке. Тобто не суддя, перепрошую, а прокуратура звинуватила. Суддя прийняв рішення оправдати. Чому? Тому що виявилося, що якщо записати оці всі висловлення, що казав прокурор звинувачення, то це виявилося абсолютно хибним твердженням. І ті ж самі юристи в кінці 19 століття вчили математичну логіку для того, щоб підтвердити, чи це є правда, чи це є неправда. Бо ну, от, в розв'язку цієї задачі там було так написано. Виступив адвокат і сказав, що давайте проаналізуємо ці речення, ці звинувачення, і ви побачите, що цього не може бути. І ці звинувачення суперечили одна одному. Тобто це звинувачення було абсолютно хибне. Тобто наше життя, насправді, як би ми не хотіли, як би ми не крутилися, воно під, власне, певним законом. І ці закони – це закони математичної логіки. Тобто все воно діє згідно цих законів, ми пробуємо якось там викрутитись, обманути і так далі, але насправді це є наші проблеми обману. І тому я вам пропоную, щоб осмислити, як ви будете далі працювати, як ви осмислите наступні поняття і з дискретної математики, з математичного аналізу, і з алгебри, і ще з того, що ви будете вивчати. А, наприклад, я брехати не буду, я читаю ще паралельно курси на прикладній математиці для кібербезпеки, і там це є суттєво. Тому що будь-яка акція, яка відбувається, так треба осмислити її діяння, її принципи на таких елементарних речах. І коли ви ці всі складні речі, всі складні висловлення зведете до простеньких, то ви деколи побачите, що якась акція, якщо відбувається, то вона нічого не значить. Просто ну, вона відбувається і все, наслідків нема ніяких цього. І багато програмістів, які зверталися до мене там з якимись консультаціями, казали, ну дивись, я зробив це, а воно не працює. Я кажу, а як воно може працювати? І суперечить одне одному. Він справді подивився і побачив це. Тому я пропоную. Ну, наступне, бачите, тут є купа вправ. Як, я би не сказав, що купа вправ. В цій курсі лекції є вправи.
Ці лекції я можу вам зараз скинути. От перша прошу. Перепрошую, ви книжку старості скинете, так? Та само собою. Ні, що, жалко, що. Друга річ, я так само буду цю саму книжку, якщо я буду щось там поновлювати, я буду скидати на той веб-сайт, там, де було. Давайте я зараз так я попробую якось там скинути, зараз придумаю, як би це так збрехати, щоб її скинути. Я просто не знаю, чи в мене тут є остання версія, книжку. Зараз гляну. Чесно кажучи, з цим є трохи проблеми, з цим курсом. Так, дивлюся, книжку. А зараз навіть звідси попробую скинути книжку. Я закину, я дам стоп-шар, так, і попробую скинути прямо звідси. Це якийсь, це правда, десь за грудень минулого року, вона, там є якісь ляпи. От воно вже би мало би піти просто по Zoom. І ви можете спокійно його стягнути і працювати з ним. Так, прошу, які у вас будуть питання? Прошу, панове. Тобто я пропоную на наступну пару так зробити просто вправи. Воно тут є в Zoom і скинуло, воно називається Discrete Mass PDF. Отримали? Тася, ви отримали? Так, ви скинули зараз групу, воно тут є. Я не...